Пане Романе, яка зараз ситуація там, де ви є? Що відбувається, що можете розказати? Ситуація на лінії зіткнення доволі складна. Та все ж ми з батальйоном «Свобода» і інші підрозділи міцно тримаємо позиції, і в певних моментах навіть є випадки успішно проведених штурмів. Були випадки успішно відбитих кацапських масованих атак. Була ситуація, що кацапи масово атакували танками і прикриттям, величезним прикриттям артилерії, було знищено декілька одиниць їхньої важкої броньованої техніки, знищено багато їхнього особового складу. І більшість з тих, хто штурмував із кацапів, вже на тому цінному концерті у Кобзона. Кацапи застосовують свою, знову ж таки, ту стару жуківську тактику. Вони спочатку валять артою, дуже масивно по квадратах, винищуючи просто квадратними кілометрами наші темпи. Після того намагаються якісь рухи приймати піхотою і бронетехнікою. Власне, це вже ні для кого не нова тактика, вона і всі розуміють, всі знають, і кацапам наноситься величезне враження. Власне, напевно, теж переглядав от я відео зараз, яке виклав Валерій Маркус. Не знаю, як він все встигає. Він встигає відео викладати, потім його викликають терміново зустрічатися з Зеленським, потім він знову повертається, виганяє дві роти москалів і продовжує наступати далі. Але воно виглядає, звичайно, все так, ну, ніби страшно захоплююче і романтично навіть до якоїсь міри. Але це страшна абсолютно робота, який зараз задіяні штурмові насамперед підрозділи. Дуже велика, просто розумієш, наскільки це важка і небезпечна праця. Саме на штурмові зараз підрозділи лягають. Я так розумію, що без от таких от буквально витіснень з допомогою ближніх боїв воно неможливо просуватися вперед. Ніякої романтики, ніякого захоплюючого кіно. Це все дуже б не хотілося, щоб наші люди, наші громадяни України так вважали. Війна – це абсолютно не романтика, це не шоу, це не кіно. Війна – це зламані життя, зламані долі людей. На жаль, війна забирає побратимів, забирає кращих. І ті хлопці, які боронили Україну, які приймали участь багатьох операціях, які захищали наших громадян, є побратими, які вже на щиті. І, на жаль, вони вже навічно з небес будуть захищати країну. Тому дуже б не хотілося, аби це все романтизувалося і було розуміння, що там війна десь далеко і вона нікого не зачіпить. Зараз війна йде на виживання, в принципі, української нації. Це війна кожного з нас, і того, хто на фронті, і того, хто в тилу. Всі маємо об'єднатися, всі маємо працювати спільним кулаком, і тільки в такому випадку ми зможемо вибити ворога. В першу чергу, для того, щоб знищити як можна більше окупантів, я впевнений, що це і інші підрозділи підтримують мої слова, і нам з батальйоном «Свобода» потрібно як можна більше броньованої техніки. Це допоможе вберегти як можна більше життів нашої хлопців з піхоти, відповідно, завдати кацапам як можна більших вражень, проводити контрнаступальні операції. І однозначно, це потрібно більше артилерії, більше мінометних установок, більше артилерійських новітніх установок. Адже будь-які дії штурмові, вони спочатку пропрацьовуються артилерією. Ми точково б'ємо по кацапах, у нас хлопці професіонали своєї справи, вони вміють бити точково, якісно і швидко. Звичайно, це все відбувається під коригуванням з неба. Однозначно, що додатково потрібні очі, щоб це все, щоб коригувати артилерію, спостерігати за кацапами, за їхніми пересуваннями, за їхніми рухами для розвідки до розвідки. І я щиро переконаний, що я вірю в те, що ми кацапів виб'ємо, переб'ємо, знищимо і пройдемо переможний марш по кацапів. Як зараз, в принципі,
бойовий дух. Наскільки, ну, ви кажете про те, що, звичайно, це тут нема, можливо, справді місця для романтики, але є якісь позитивні емоції, чи вони можливі, в принципі, на війні під час наступу? Є позитивні емоції, вони полягають в тому, що, до прикладу, коли ми з побратимами знищили там підрозділ розрахунок кацапського міномету, відповідно, розуміли те, що вони вже не спрацюють по наших позиціях, по наших побратимах з піхоти, однозначно це тішило, те, що ми їх добили, знищили. От, власне, такі позитивні емоції. Пане Романе, ви говорите побратими. Нещодавно читав, як інтерв'ю там взяли американці в одного з полонених під час наступу. І він каже, що ми тиждень не розмовляли в окопах, поки чекали українського наступу. Тобто в них була така атмосфера, що вони навіть не розмовляли один з одним тиждень в окопі жили. І це теж дає собі певне уявлення, який моральний дух, які, в принципі, стосунки є в росіян на їхніх позиціях. Чи це як в нас з цим, як у вас з цим? Насправді, чим гірше в кацапі, в будь-якому розумінні цього слова, тим краще це для нас. Чи в нас оцей дух братерства, чи він присутній зараз на передовій в армії українській? Звісно, присутній. Це одне з ключових почуттів, яке допомагає людині триматися і допомагає людині психологічно триматися, і тривати морально-психологічний стан і підтримувати один одного. Тому що, знову ж таки, психологічно витримати це дуже складно. Дуже складно витримати. І потрібно один одного підтримувати, потрібно один з одним говорити. І, звісно ж, основна думка і основна рушійна сила, яка рухає нами, це розуміння того, що ми захищаємо свої родини, ми захищаємо свою рідну землю, і ми захищаємо, в принципі, українську націю. Ми захищаємо те, щоб наші діти, наші внуки вже не бачили того, що бачили ми, щоб вони не робили і не приймали участі в таких діях, в яких приймаємо і що робимо ми. Щоб вже вони підіймали нашу країну економічно, щоб вони жили з гордо піднятою головою в світі, нацією переможців.